Унікальний проєкт «Каністерапія» стартував в Одесі. Його суть полягає в тому, щоб за участю собак допомагати дітям з ментальними проблемами. Організатори надають учасникам костюми, підбирають майданчики та собак з професійним кінологом. В результаті реалізації проєкту треба було бачити, діти реально розкривались з лучшої сторони. Вони працювали командою. Они начали понимать, что им надо делать. Они сами выдвигали какие-либо там предложения. Впровадження таких заходів є дуже важливо для дітей. І не тільки для дітей, а для дорослих теж. Це один з заходів реабілітації та соціалізації.